Нетверезе водіння чи не одна з найбільших проблем на дорозі. Водіїв не лякають, а не кількість смертельних ДТП, які стаються з вини алкоголю чи наркотиків, а не суми штрафів, які цього року зросли. Правоохоронці чи не щодня звітують про виявлення таких водіїв. Наголошують, деякі з них сідають за кермо п'яними вже не вперше. У Мукачівському районному управлінні поліції розповіли про випадок, який стався днями. Водій, крім того, що був у стані наркотичного сп'яніння, ще й мав при собі марихуану. 14 червня близько 1 години 30 хвилин поліцейські групи реагування патрульної поліції Мукачівського відділу у селі Павшино зупинили за порушення правил дорожнього руху автомобіль марки ВАЗ-21099. Як встановили поліцейські, керував автомобілем 26-річний мешканець села Ключарки. Під час спілкування з водієм його стан викликав сумніви у працівників поліції щодо перебування водія у стані наркотичного сп'яніння. Під час поверхневого огляду автомобіля з машини поліцейські вилучили поліетиленові згортки з речовиною рослинного походження, схожою на марихуану, вагою близько 30 грамів, електронні ваги та одноразові шприци. Наталія Машіко додає, цей водій був помічний за скоєння аналогічних правопорушень вже не вперше. За цим фактом у поліції розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 309 Кримінального кодексу України, йдеться про незаконне зберігання наркотичних засобів. Окрім того, в ході документування цього правопорушення поліцейські з'ясували, що чоловік вже втретє за цей рік керував автомобілем у стані наркотичного сп'яніння. Цього разу на нього було складено протокол адміністративний за статтею 130 Кодексу України про адмінправопорушення щодо керування ним у стані сп'яніння транспортним засобом та винесено постанову за частиною 5 статті 126 цього ж кодексу за те, що він керував автомобілем без належних на це документів. Кількість ДТП в Україні вражає. Тільки за минулий рік їх сталося майже 170 тисяч. На дорозі за цей же рік 6140 ДТП з травмованими, в яких загинула 3541 людина. І 31974 людини дістали травми. У патрульній поліції Закарпаття розповіли про статистику керування в нетверезому стані за минулий місяць у зоні їхнього обслуговування. За травень 2021 року патрульні поліцейські управління патрульної поліції Закарпатської області склали 110 адміністративних протоколів за статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це перша частина, яка передбачає штраф у вигляді 17 тисяч, а також позбавлення права керування водієм на рік. Також було складено за частиною другої статті 130 14 адміністративних протоколів та за частиною третьою також 14 адміністративних протоколів. Нагадаємо, що за певні порушення цьогоріч зросли штрафи, у тому числі і за нетверезе водіння. Частина перша статті 130 передбачає штраф у вигляді 17 тисяч. Частина друга передбачає штраф у вигляді 34 тисяч гривень з позбавленням права керування транспортними засобами на 3 роки за платним вилученням транспортного засобу. А частина третя порушення статті 130 передбачає штраф у вигляді 51 тисячі з позбавленням права керування транспортними засобами на строк 10 років з конфіскацією транспортного засобу, який є у приватній власності порушника, або ж адміністративний арешт на 15 діб з позбавленням права керування транспортними засобами терміном на 10 років. Чи стануть водії свідомішими і будуть відповідальніше ставитися до керування, покаже час.